Вітаю, в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Третя щорічна конференція для студентів та IT-початківців «Файне IT-2019» відбудеться сьогодні в Українському домі «Перемога». Про це повідомила заступниця керівника тернопільського IT-кластеру Лілія Заревенна. За її словами, на заході будуть представлені IT-компанії міста, які розкажуть про свою діяльність. На події будуть представлені багато різних компаній, які представлені в Україні. Буде зріз показано, як виглядає IT-галузь міста, скільки компаній загалом є в Тернополі, в Тернопільській області, скільки працівників є. І також можна буде дізнатися про відкриті вакансії, можливості навчання безкоштовного та коштовного різних спеціальностей. Безпосередньо можна заповнити, віддати свої дані з резюме різним компаніям, а також неформально поспілкуватися з керівним складом компанії. Керівниця тернопільського IT-кластеру Катерина Міхайліді розповіла, хто зможе взяти участь у цьому заході. Це студенти перших, других, третіх, четвертих, п'ятих курсів IT-спеціальності, як і технічних спеціальностей, так і нетехнічних, а також усі бажаючі, які хочуть потрапити в сферу IT. Тогоріч було подано близько 40 резюме. З тих 15 резюме, 15 з них пройшли технічну співбесіду. І, відповідно, четверо вже працюють в IT-компаніях міста. Захід триватиме з 16 до 19 години, каже Катерина Міхайліді. Близько 70 проєктів допущено на громадський бюджет 2020. Їх розглянув номінаційний комітет в Тернопільській міськраді. Цього року подали 91 проєкт. Громадський бюджет – це програма фінансування проєктів тернополян за кошти міськради, які спрямовані на покращення життя в місті. Це створення спортивних майданчиків, благоустрою території та інші, повідомила речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. За її словами, цьогоріч Тернопільська міська рада виділила з бюджету на реалізацію цих проєктів 14 мільйонів гривень. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Проект «Ремонт дому ветерана» подав на громадський бюджет керівник ветеранської спілки добровольців в області Назар Сарабун. Це приміщення, в якому розпочали ремонт. Тут має бути дім ветерана. У ньому проводитимуть лекції та тренінги, діятиме тренажерний зал. За підрахунками Назара Сарабуна, на реалізацію проекту потрібно 566 тисяч гривень. За його проект проголосували усі 13 членів номінаційного комітету. Головна мета – це платформа для розвитку і співпраці власне, ветеранських проєктів, ветеранів самих і тернополян також в тому числі. Так, це платформа спортивного характеру, навчального, презентаційного, коворкінгу. Йде власне такий елемент соціалізації ветеранів і елемент платформи для взаємодії соціуму з ветеранами. Під час засідання номінаційного комітету було внесено правки до проекту Андрія Вербіцького «Баскетбольна країна» вартістю 1 мільйон 450 тисяч гривень. За цей проект проголосували всі члени номінаційного комітету. Облаштування баскетбольного майданчика повноцінного з таким гумовим покриттям в парку Топільче. Сьогодні вчора його відхилили, сьогодні вони вносили зміни в саму локацію об'єкта, тому що помилково так стало, що я вніс його на територію вже діючої ДСШ, а мав внести на територію там через алею, там, де є гравійне таке поле. Представниця номінаційного комітету громадського бюджету 2020 Марія Ішенко розповіла, за якими критеріями обирають проекти. Це, перш за все, некомерційний характер, тому що він не повинен приносити прибуток автору проєкту чи навіть самій міській раді. Друге – це відсутність фрагментарності, тобто не може бути один проєкт, частинка проєкту, який подається цього року, а наступного року інша частинка, або розбиття одного проєкту на великі і маленькі проєкти, тому що це одразу помітно, і ми радимо або об'єднати проєкти, або відмовитися від певних з проєктів, щоб не було фрагментарності. Також основний проєкт – це те, що основна вимога – це те, що проєкт повинен бути направлений на покращення інфраструктури громади. Речниця Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич розповіла, як можна проголосувати за проект.
ці проекти, з якими можна буде, які допущені до голосування, з ними всіма можна ознайомитися на порталі ternopil.budget.edm.in.ua. Тобто це є сайт, на цей сайт теж можна знайти через сайт міської ради, перейшовши через посилання. І на цьому порталі буде опис всіх проєктів. Голосування за проекти стартуватиме з 25 жовтня по 8 листопада. Відтак, мешканці з того самого числа зможуть голосувати як через портал ternopil.budget.edm.in.ua, також в ЦНАПі, через, взявши з собою паспорт, можна буде прийти особисто на бланку проголосувати за той чи інший проект. Хочу нагадати, що кожен мешканець може проголосувати за один великий та один малий проект. Великий проект може бути максимум 1 450 000 гривень, а малий проект до 300 тисяч гривень. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Проекти на громадський бюджет 2020 подавали з 1 по 30 вересня. Громадський бюджет проводять в Тернополі з 2015 року. Торік на нього подали 100 проєктів, повідомила речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. На цьому мить у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.